Можу сказати, що в мене є дві новини – хороша і погана. Хороша – це та, що ви не пожалієте жодного разу і ви будете відчувати, що кожне заняття приносить вам величезну користь. Погана новина – це те, що потрібно проявляти дисципліну, потрібно рано вставати, потрібно проявляти вольові зусилля, і іноді це нелегко дається, і ви можете стикнутися з тим відчуттям, що ви, можливо, не витягнете, але все одно ви жодного разу не пожалієте, все одно воно, це зерня у вас залишиться, можливо, колись проросте далі. І обов'язково дасть свої плоди. Незважаючи на те, що мені не вистачило дисципліни, про що я говорю, я однозначно повернуся. Можливо, трошки пізніше, коли я трошки устаканю свій режим, ритм життя, бо він зараз не устаканений. І для мене дійсно дуже складно було рано вставати. Це найбільша моя аскеза була під час цих всіх занять, що я не могла рано вставати. Відповідно, я пропускала, відповідно, я не зачерпнула тієї користі, яку б я могла зачерпнути і отримати. Дуже багато хорошого від занять, але я задоволена і я пройду ще. Обіцяю. Дякую.